Болючої теми реформаторських нововведень у галузі медицини торкнувся виконуючий обов'язки начальника міського управління охорони здоров'я Олександр Лук'яненко. Нам зробили в кавичках страшний подарок, ви знаєте, міністр виконуючий обов'язки об'явила, що Мінздрав прекращає підтримку і не буде розробляти нову державну програму онкології. ІСТЕС Міністерства охорони здоров'я. Ні, онкологічним програмам утричі зменшений національний перелік ліків. На практиці це означає фактичне згортання державної програми «Доступні ліки». Що робити з людьми 2 января, звиніть, ніхто не знає. Емоційно відреагував на озвучене нардеп Костянтин Павлов. Це ті причини, по яким ми, в тому числі і представники Кривого Рога, и наша фракция не голосовала за так называемую медицинскую реформу. Потому что в нашем понимании это не медицинская реформа, это уничтожение наших людей иностранными засланцами. Это больше похоже на вот это. И вот то, что сказал Александр Леонидович, это направленное все действия на то, чтобы уничтожить наше население, особенно тех, которые сегодня страдают и от онкозаболеваний, и от других тягостных недугов. И сделано для того, чтобы не как в Европе люди доживали до 80-90 лет, а для того, щоб вони в 60 уже в могилу ложились. Питання охорони здоров'я та екології вкрай важливі для Кривого Рогу як міста із значним промисловим навантаженням, попри буквально вибиті для міста 25 так званих екологічних відсотків, що залишаться в міському бюджеті, в наступному році екологічний фонд міст значно схудне. В этом году в бюджетный кодекс внесли изменения, где 30% из областных бюджетов, правильно я говорю, забирают на государственные. На сегодняшний момент 25, да, на местах остались, но мы больше нигде не можем попросить, потому что эти деньги пойдут централизованно в Киев. Как их будут распределять, я думаю, всем понятно, как и тот профицит, который остался у нас на конец года в ручном режиме. Анна Паукова, Володимир Нестор. Цей день.